гуртожитку холодно, опалення досі немає. На це жаліються студенти одного з вишів Дніпра. Холодно, холодно знаходитися в кімнаті, холодно щось робити, холодно просто жити. І ти такий, як не здохнути? І вже, потрібно топити давно. Через відсутність опалення студенти гріються як можуть. Вмикають електрообігрівачі, п'ють гарячий чай, а деякі навіть роблять імпровізовані грілки. Це моя м'яка іграшка. Я беру пластикову бутилку, наливаю туди гарячої води, і в неї є, дірці для бутилочки. Можемо, закриваємо позабити і... Спимо і тепленько. У приміщенні настільки холодно, що деякі студенти захворіли. Холодно? Холодно. От завжди ходиш або в одіялі якому-то, в пледі. Невозможно. Не спасає вже ні кофта, ні світер. Це який-то кошмар просто. Я вже навіть, вже захворів, вже я навіть не виходжу на вулиці, і мені місця вистачає, щоб захворіти, і хоча в мене гарний імунітет. Журналісти відкритого направили запит до керівництва університету і отримали відповідь. Ректор заспокоює, опалення у гуртожитках вже вмикають, а затримка була через старе обладнання та великі масштаби підключення. Ці три гуртожитки вже з теплом, а ті гуртожитки, які у нас в парку Гагаріна, в них в понеділок буде, вони підключені до центральної котельні, це така велика, але, на жаль, стара радянська ще система, там ці котли величезні. Але теж там все вже котли прогріваються з тим, щоб в понеділок дати тепло на все студентське містечко, і на навчальні корпуси, і на ті гуртожитки, які знаходяться саме там на Казакова. Чи дійсно в гуртожитках тепло? Журналісти відкритого перевірили. Десь всередині осені було дуже холодно, постійно вимикалось світло через перенапруження системи, але вчора вже нарешті дали опалення, тому вже тепло, вже все добре. Відносно тепло, але не настільки, як хотілося б, бо батареї там, вони зранку ледве теплі, а під вечір вони вже розганяються, тому під вечір вже більш-менш тепло. І зі світлом більш-менш стабільна ситуація, тільки трошки холоднувато все одно. Тепло має бути у гуртожитках до кінця опалювального сезону – березня або квітня, залежно від температури за вікном. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».